На робочому місці майстер приймає своїх клієнтів. Пофарбувати волосся прийшла Тетяна. Жінка говорить, зраділа новині, що її перукар працює та записалась. Адже війна війною, а хочеться виглядати доглянутою. Кожен хоче бути все одно в будь-яке час красивим, щасливим, ситим, здоровим. Всім хочеться тепла, уюта, везде і во всьому. Поэтому очень большое спасибо всем предпринимателям, которые начали работать активно. Так же самое все парикмахеры, магазины. Город ожил, весна наступила, мы чувствуем это тепло. Окремі дні у розкладі Артем Шпаковський приділяє військовослужбовцям Національної гвардії. Сьогодні серед клієнтів – військовий капелан Юрій. Чоловік говорить, зазвичай раз на місяць йде до перукарні та робить зачіску. Втім, через війну поки це неможливо. Я думаю, це не стільки для військовослужбовців, для кожної людини. Це повинно дотриматися принаймні якогось вигляду, щоб бути приємною для навколишніх, для спілкування. Тим більше, що у нас гвардійці зараз спілкуються з мирним населенням. Я думаю, що і нацгвардійці, і кожен військовий повинен виглядати достойно в цьому спілкуванні. Артем Шпаковський у професії 6 років. Волонтери допомогли чоловікові вивезти у безпечне місце сестру. Після того сам задумався, чим міг би допомагати. На сьогоднішній день я маю дійсно дні, коли я працюю в своєму салоні, я працюю за гроші, ось, а до військової частини приїжджаю безкоштовно. Тобто я так само я розумію, що є дні, завдяки яким я можу собі зробляти на їжу, а можу приїздити безкоштовно. Я скажу так, люди, які цивільні, вони більш мають якийсь примх. А ці люди, вони дійсно вдячні за мою працю, вони дійсно в кожен. Це дійсно правда. І я жодного разу ще не чув, щоб мені хтось там сказав, що тут не так, там не так. Щось. Я намагаюся, аби це було дуже добре. Звісно, наші військовослужбовці до цього не примхливі, тобто, як казати, багато хто під ноль стрижеться, але коли є така можливість модельної, красивої зачіски, то ми не впускаємо цю можливість. Ми йому вдячні за те, що він вносить такий свій вагомий внесок в нашу перемогу, щоб наші військовослужбовці та наші гвардійці були, як вам сказати, трішечки красивими і не пугали дівчат. Безкоштовно стригти військовослужбовців Артем Шпаковський планує до перемоги або до того, як його самого не призвуть на службу. Тоді, говорить, піде захищати батьківщину. Валентина Гурова, Юлія Філімон, Юрій Руденко. Новини на Суспільному. Миколаїв.